On ne donne jamais d'argent, on analyse toujours les besoins des établissements. Ми ніколи не даємо гроші. За зібрані кошти вже тут, на місці, купуємо усі товари і передаємо в дитячі будинки та медзаклади. Побували в Олександрії. Також ще одна наша група повертається із Сарн. 10 років вже співпрацюємо з Україною. І ось нарешті дісталися до вас.